вечора. В ефірі «Тема дня». 7 лютого 2019 року в Україні набрав чинності закон про валюту та валютні операції, що має зняти низку суттєвих обмежень на валютному ринку. Про те, які будуть зміни та як вони вплинуть на життя тернополян, ми сьогодні поговоримо з Богданом Адамиком, доцентом, деканом факультету банківського бізнесу Тернопільського національного економічного університету. Вітаю вас. Отже, розпочнемо. Розкажіть про основні нововведення, які передбачає цей закон. В першу чергу, я, напевно, вітаю усіх українців з тим, що нарешті 7 лютого вступив в дію закон про валюту і валютні цінності, якого Україна чекала 25 років. До того часу попереднім юридичним документом, який регламентував валютну сферу в Україні, тобто порядок купівлі-продажу іноземної валюти, переміщення через митний кордон, переселення, перевезення і всі операції з валютними цінностями, це був декрет Кабінету міністрів про систему валютного регулювання і валютного контролю, який в Україні прийняли ще в далекому 1993 році. 19 лютого 1993 року був прийнятий цей декрет. Він мав силу закону до того моменту, поки Верховна Рада не прийме закон про валютне регулювання, валютний контроль, чи по-іншому, як він називається, наразі це назва про валюту і валютні цінності. Досить довго ми чекали, поки Верховна Рада прийняла закон, який регламентує валютні операції. Цьому є пояснення, тому що валютна сфера, вона зачіпає інтереси всіх, і не тільки фізичних осіб. Вона зачіпає інтереси, в першу чергу, експортерів та імпортерів. В кожній державі є експортне лобі і імпортне лобі, яке так чи інакше хоче закон, коли приймали, переписати під себе. В першому читанні закон про валютне регулювання був прийнятий ще в далекому 2007 році. Другого-третього читання я не пам'ятаю, і дуже добре, що 21 червня 2018 року Верховна Рада прийняла в цілому закон про валюту і валютні цінності. Він вступив в дію аж 7 лютого. Як на мене, цей закон є дуже позитивним. Він невеликий за обсягом, але, знаєте, вже з перших статей видно, що він проєвропейський і ліберальний. Там пише, що як резиденти, так і нерезиденти мають право здійснювати практично будь-які операції в валютній сфері. Ну, звичайно, з точки зору фізичних осіб, це на якусь обумовлену суму. Наприклад, зараз в Україні діє обумовлена сума, яка не підлягає практично жодному контролю, це 150 тисяч гривень в день. Це доволі велика сума для фізичної особи, тобто еквівалент 150 тисяч гривень в день. І, відповідно, людина може абсолютно вільно купувати, продавати, обмінювати, пересилати чи перевозити через кордон, але там вже сума еквівалент 10 тисяч євро на особу, валюту чи валютні цінності. Є дуже багато позитивного. В законі пише, що знімаються будь-які обмеження. В тому і основне обмеження, яке діяло понад 20 років в Україні і сприймалося громадянами України досить неадекватно, тому що це не є світова практика, обмеження на можливість відкриття рахунків фізичним особам в іноземних банках. Формально в нас в Україні до прийняття цього закону це було заборонено. Хоч ніхто особливо це не міг проконтролювати, перевірити, але якщо офіційно людина хотіла відкрити рахунок в іноземному банку, вона повинна була отримати ліцензію Національного банку України. Я не пам'ятаю випадків, щоб хтось це робив. Хоча знаю дуже багато осіб, які відкривали рахунки за кордоном. От на вашу думку, чому потрібно було чекати такий тривалий проміжок часу, щоб прийняти цей закон? На жаль, я не маю відповіді. Я теж хочу задати це питання всім нашим депутатам усіх цих скликань. Тому що, по суті, в нас 25 років діяв декрет, який не є законодавчим, це нормативний акт, але він мав силу закону і на всі 25 років. Я іноді студентам пояснюю, що добре, що цей декрет ми, умовно кажучи, взяли основу законодавства Польщі, і, відповідно, в основу лягла система валютного регулювання і валютного контролю європейська. Тому що на той час був варіант взяти російський варіант. Ну, росіяни хоч і в 92-му році прийняли свій закон про валютне регулювання і валютний контроль, але вже в 95-му році вони змушені були відмовитись, тому що він явно не відповідав ринковій економіці і інтересам розвитку країни. Ми взяли польський варіант, він проіснував 25 років. Там були певні обмеження, там були досить таки багато сфер валютного регулювання. Позитив цього нового закону полягає в тому, що він практично дає можливість лібералізувати валютну сферу практично повністю. Я не прихильник того, щоб Національний банк це робив поспішно.
вже і так досить серйозні кроки в сфері лібералізації валютного ринку зроблені. Але повністю лібералізувати валютний ринок в сучасних умовах України, як на мене, це передчасно. По великому рахунку залишилося лібералізувати це купівлю-продаж експортної виручки, про що і так йде мова, що вже з березня місяця буде зменшено з 50 до 30% обов'язковий продаж експортної виручки експортерів. Це певним чином також лібералізація. Ну і, можливо, навіть вже працівники Національного банку України заявляють, що в майбутньому вони хотіли би повністю лібералізувати наш валютний ринок і операції купівлі-продажу, обміну іноземної валюти. Попробую вам наголосити, що для пересічної особи, для громадянина України, в принципі, і так валютний ринок лібералізований. Ніхто з фізичних осіб особливих обмежень з точки зору зараз купівлі, продажу, обміну іноземної валюти, розміщення її на депозитах, зняття з банківських рахунків, переказу через кордон в іноземні країни, в принципі, немає. Тому, як на мене, люди абсолютно не повинні ні про що переживати. Зараз маємо сюжет, з якого дізнаємося більше, як обмінювати валюту онлайн. З 7 лютого клієнти українських банків можуть купувати іноземну валюту онлайн. Про це повідомив заступник голови Національного банку Олег Чурій. Одна з установ, яка перша запропонувала таку послугу – «Приватбанк». Купити валюту можна через додаток «Приват24». Для цього потрібно мати рахунок, де зберігатиметься валюта, сказав Олег Чурій. Зрозуміло, що операції через онлайн-бенкінг, вони набагато менш витратні для банків з точки зору адміністративного навантаження, вони більш вигідні. Тому я думаю, що багато банків вони будуть активно просувати цей продукт. Таку функцію, окрім «Приватбанку», запустили «Монобанк» та «Альфа-банк». Прес-секретар «Приватбанку» Олег Серга сказав, що для здійснення операції необхідно мати валютний рахунок, де гроші зберігаються. За його словами, вже з 7 лютого до 11 години ранку валюту купили близько 20 тисяч клієнтів «Приватбанку». Якщо ви діючий клієнт банку, немає ніяких обмежень. Цією послугою користуються, по-перше, ті, хто купують за кордоном в інтернет-магазинах і не хочуть мати додаткову конвертацію, купуючи з валютної картки. Люди, які мають фізичну картку, їдуть за кордон і подорожують, розплачуються валютою євро чи доларом. І, звичайно, люди, які мають звичку зберігати трохи грошей у валюті. Треба зробити два дуже прості дії. Перейти до переказів, вибрати картку гривневу, на яку є гривні, вибрати будь-яку, наприклад, доларову картку, і перевести на неї, наприклад, 2 долари США. Далі підтвердити. Все. Прокоментуйте, будь ласка. Знаєте, напевно, для пересічних громадян те, що комерційні банки вже з 7 лютого, отримавши дозвіл і зразу надавши можливість громадянам обмінювати онлайн-валюту, напевно, це найбільше ноу-хау в цьому законі. Чому? В першу чергу, це зручно. Щиро кажучи, така функція, от ми бачили сюжет, що на прикладі «Приватбанку», така функція до 2014 року в «Приватбанку» була. Він це робив, хоч це не зовсім юридично було правильно оформлено, от зараз вже юридично абсолютно все законодавчо правильно, і банки мають повне право здійснювати ці операції. Але «Приватбанк» і до того, яким чином це робив. Що для цього треба? Ну, в першу чергу, треба мати відкритий рахунок в банку і мати або доларову, єврову чи картку в іншій валюті. Ну, у нас тільки долари, євро банки в більшості обмінюють через інтернет-банкінг онлайн. І мати можливість доступу до рахунку чи через мобільний банкінг, чи через інтернет-банкінг. Наскільки я знаю, вже з 7 лютого три банки в перший день почали онлайн-обмін валюти робити. Щиро кажучи, я сам попробував усіх трьох банках, перевірив курси, подивився, чи це зручно, чи це швидко. Власне, через мобільний банкінг, тому що це доволі зручно. В сюжеті ми бачили, що Альфа-банк, Приватбанк і Монобанк – це ті банки, які вже в перший день почали давати можливість обміну валюти. Єдине, що якщо ви хочете обміняти валюту, ви маєте, окрім гривневої карточки, мати і карточку в доларах чи в євро. Деякі банки вам дають можливість відкрити віртуальну карточку, що ви, маючи один рахунок, навіть не потрібно вам йти в відділення банку і відкривати додатково. Зручно це для громадян чи незручно? Ну, в першу чергу, все залежить від того, які курси банк поставить. Якщо курси наближені до
тих курсів, які, скажімо так, є реальні. Ну, ми дуже часто любимо говорити, ті, які діють на чорному ринку чи офіційними, але якщо вони більш-менш не відхиляються, там, скажімо так, плюс-мінус 1% або навіть 0,5%, звичайно, ця послуга буде користуватися популярністю. Тому що це зручно, як ми в сюжеті бачили, в першу чергу зараз значно збільшилась кількість громадян, які купують певні речі через інтернет-магазини. Звичайно, зручніше платити в інтернет-магазині в тій валюті, в якій виставлений рахунок. Так ви уникаєте подвійної конвертації чи якихось інших моментів, які десь можуть трішки більше в гривневому еквіваленті з вас зняти коштів, ніж ви планували. Тому це вигідно і навіть вигідно з точки зору заощадження. Якщо людина має певні вільні заощадження в гривні на певний період часу, тиждень, два, місяць, кілька, і планує чи відпочинок, чи просто зберегти кошти в іноземній валюті, вона економить свій час. І не треба відвідувати банк, і окрім того, обмін валюти діє 24/7. Тобто і в вихідні, і ввечері, будь-коли, зручно. І в Україні ліміт, який встановив Національний банк на такі операції, він складає 150 тисяч гривень в день. Хоча я знаю, що деякі банки мають право встановлювати свій ліміт, ну і, напевно, пересічній людині не потрібно на 150 тисяч щодня купувати іноземну валюту. Ви сказали, що ви випробували цю функцію в трьох банках, яких наявна ця функція, відповідно. От чи велика різниця між курсом, за яким обмінюють готівкою, і обмін онлайн? Щиро кажучи, ті банки, які я назвав, в них той курс, який є в відділенні банку купівлі-продажу іноземної валюти, і той курс, який є онлайн, він є одинаковий, ідентичний. Я так спостерігав після цього, він також є ідентичний, тобто вони не змінюють свій курс. Банки зараз мають право міняти протягом дня курси. Звичайно, це залежить від того, які коливання офіційного курсу, як офіційний курс встановлює Національний банк на міжбанківському валютному ринку, якщо які коливання курси готівкової іноземної валюти також. Звичайно, банки коригують досить таки в режимі онлайн, доволі таки швидко і свої курси. Але єдине, що приємно, що маржа, тобто різниця між курсом купівлі і продажу іноземної валюти при онлайн-обміні, вона не є великою. І якщо це по долару, то в середньому банки це мають 20 копійок, ну, наприклад, якщо там 26,95, 27,15. Наскільки знаю, деякі банки сьогодні такий онлайн-курс мають режим обміну. Що стосується євро, то зазвичай маржа між курсом купівлі і продажу євро, вона трішечки більша, вона може складати 40-50 копійок. Ну, тобто, це вже кожна людина думає сама, як. От ви сказали, що обмін онлайн – це зручно, але чи це безпечно? Обмін онлайн – це абсолютно безпечно. Якщо ви маєте доступ до інтернет-банкінгу, ви зайшли в свій рахунок, і ті операції, які ви робите в межах свого рахунку, вони абсолютно нічим не є більш ризиковані, ніж ваша операція, коли ви перевірили залишок рахунку чи що. Єдине, звичайно, треба розуміти, що якщо у вас в мобільному телефоні мобільний банкінг є, звичайно, доступ до рахунків треба і паролі мати доволі серйозні, часто їх змінювати, тому що це є безпека ваших коштів. Ми розуміємо, що обмінювати кошти, не виходячи з дому, можна лише за умови, що в банку є така функція, як онлайн-банкінг, правильно? Так, звичайно. От в скількох відсотків українських банків орієнтовно є така функція? На сьогоднішній день заявили про бажання застосувати функцію онлайн-обміну валют, ну, я думаю, там близько 20 банків, так як я чув. З великих банків практично всі готові це робити. Великі банки, наприклад, ті банки, які входять в першу двадцятку найбільших банків України, вони всі мають інтернет-банкінг. І я думаю, що в межах максимум місяця часу переважна більшість з них буде мати можливість давати послуги онлайн-обміну валют. Єдине, що для того, щоб скористатися послугою онлайн-обміну валют, ви повинні бути клієнтом цього банку. Ви маєте мати рахунок в гривні і в інших валютах, відповідно, чи картковий, чи віртуальну карточку в іноземних валютах, і ви повинні мати інтернет-банкінг. Ну, якщо ви маєте рахунок, це абсолютно нескладно і безкоштовно зробити послуги інтернет-банкінгу чи мобільного банкінгу. Єдине, що наших людей, які не дуже активно користуються банківськими операціями, ну, відкривати рахунки у 20 банках, це якось накладно трішки по часу, по витратах часу, тому що, якщо ви хочете подивитися через обмінник, що курс валюти в тому банку краще або в тому банку краще, ви можете піти і за кілька хвилин її обміняти без відкриття рахунку, навіть без показу документів, якщо сума невелика.
Ну, а так, відповідно, треба мати рахунок в банку. От обмінювати валюту онлайн можна тільки в банках, чи, можливо, це і в небанківських фінансових установах? Поки що я знаю, що це є тільки в банках. Я ще не зустрічав жодної небанківської фінансової установи в Україні, яка би мала мобільний банкінг і давала можливість цього робити онлайн. Хоча я думаю, з часом і така функція абсолютно є можливою. Тому що, наприклад, якщо взяти наших сусідів за кордоном, найближчих сусідів в Польщі, в них функція інтернет-обміну валюти, небанківські фінансові установи проводять вже досить таки успішно і багато років. І я думаю, що Національний банк, якщо стабілізація буде і далі, в принципі, може на це піти також. Тобто, якщо буде попит людей, то чому ні? Чи потрібно сплачувати якусь комісію? Зазвичай при онлайн-обміні валют, крім того, що ви маєте маржу курсів купівлі і продажу валюти, жодної іншої комісії наші банки не беруть. Є країни, де є комісія за обмін валют. Крім того, що ви продаєте дешевше, купуєте дорожче іноземну валюту, деякі банки ще можуть за кордоном брати комісію. В Україні я такого не зустрічав в жодному банку, я сподіваюся, такого і не буде. Єдине, втрати громадян можуть бути на чому. Коли людина обмінює іноземну валюту з гривні, наприклад, на долар США, вона повинна думати, на яку карточку і які умови розрахунку за цієї карточки, наприклад, в доларах США в неї є. Якщо взяти Приватбанк, то, звичайно, краще обмінювати іноземну валюту на карточку, якщо ви хочете скористатися, наприклад, проплатити з тих коштів товари, роботи, послуги з кордоном, то вам, в принципі, по великому рахунку без різниці, чи на карточку для виплат, чи на карточку універсальну. Тому що, якщо ви зарахували на карточку для виплат, то зняти іноземну валюту готівкою через відділення банку ви можете безкоштовно. Якщо ж ви зарахували цю валюту, або якщо ви тільки маєте карточку універсальна в доларах США, то зарахувавши на ню іноземну валюту, при знятті ви втрачаєте 1%. З вас беруть комісію 1%. Тобто люди за сам обмін гривні на іноземну валюту в онлайн мобільному чи онлайн-банкінгу жодної комісії немає, але може бути комісія з тих карток, на які ви зарахували ці кошти. Тому тут треба бути обережним. Прошу режисера вивести інфографіку на екран. Ми бачимо, що у 2018 році українці почали обмінювати валюту в небанківських фінансових установах більше, ніж у банках. От розкажіть, як це впливає на економіку України? Важко дати відповідь, як це впливає на економіку України. Щиро кажучи, мені здається, що це жодним чином не впливає на економіку України, тому що якщо є баланс більш-менш між кількістю купленої валюти і кількістю проданої валюти, то заробіток небанківської фінансової установи – це тільки та маржа. В принципі, яким чином це може вплинути на економіку? Яка різниця, чи через банк купити, чи офіційно купити, чи продати через небанківську фінансову установу, яка має офіційну ліцензію Національного банку України на здійснення валютних операцій? Я великої різниці в цьому не бачу. Люди просто шукають там, де в них кращі курси. Конкуренція – це дуже хороша річ в ринковій економіці. Конкурентне середовище буде спонукати банки ставити такі курси купівлі-продажу валюти, щоб більше до них йшли і більше обмінювали в них. Чи цей закон буде мотивувати жителів України обмінювати кошти саме в банках, а не на так званому чорному ринку? Однозначно так. Тому що лібералізація і спрощення, вона призводить до того, що людям набагато зручніше за інших рівних умов здійснювати операції законно, здійснювати операції, коли їм зручно, і здійснювати операції без жодного ризику, що їм можуть певним чином якусь не зовсім ту іноземну валюту дати, наприклад, там фальшиві долари чи євро, тому, звичайно, люди будуть більше схилятися до купівлі-продажу іноземної валюти через банківські установи. Ми таку практику в Україні мали на початку 2000-х років. Була тенденція, напевно, 5-6 років, коли маржа між курсами купівлі і продажу валюти в банках була дуже невелика, і жодних обмежень купівлі і продажу не було, і, як правило, обсяги операцій на чорному ринку суттєво падали. А ну, з 2013-го, кінця року, 2014-й рік і далі, коли Національний банк ввів дуже багато валютних обмежень на здійснення валютних операцій, як по сумі, так і по можливості, ясно, що це був золота акція для чорного ринку. Обсяги операцій на ньому суттєво зросли. Лібералізація однозначно призведе до зменшення обсягів операцій на чорному ринку. Чи цей закон вплине на курс гривні? Важко сказати однозначно, вплине він чи ні. Знаєте, вже статті в
інтернеті чи статті в економічних виданнях вже говорять, що прийняття закону похитнуло трішки гривню. Я не думаю, що воно її похитнуло. Курс гривні залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу сезонності, попиту на валюту, пропозиції валюту. Ну, певним чином це може сколихнути, але в дуже несуттєвих випадках, тому що люди... Якщо будуть якісь певні негаразди, тобто будуть якісь побоювання того, що курс іноземної валюти зросте, то вони значно легше зможуть поміняти гривню на іноземну валюту через онлайн-банкінг за хвилину, за 10 секунд, і відповідно це може далі спровокувати ріст курсу. А може бути зворотня тенденція. Ну, наразі я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Чи цей закон вплине на фінансову стабільність України? Ну, сподіваюся, що так, але якщо сподіватися, що тільки закон і тільки лібералізація валютної сфери може забезпечити фінансову стабільність, звичайно, ні. Скажімо так, він жодним чином негативно не вплине на фінансову стабільність України. Ну, а забезпечити фінансову стабільність тільки цим законом явно не вдасться. Якщо проаналізувати досвід інших країн, чи вони використовують онлайн-банкінг і обмін валют, і чи це позитивне явище в них, чи негативне? В першу чергу звернемося до наших сусідів Польщі. Навіть не знаю, скільки років, а можливо вже й десятиліть, там онлайн-обмін валюти йде абсолютно спокійно, зручно. І в дуже багатьох банках в Польщі є внутрішня біржа, де можна обміняти будь-які суми досить таки швидко з одного рахунку на інший. Крім того, в Польщі доволі розвинуті так звані інтернет-кантори, де ви можете, безкоштовно перевіривши свого рахунку в інтернет-кантор, обмінювати там валюту по досить таки привабливих курсах. Це в Польщі є більше 10 років, наскільки я так вивчав і бачив. То, власне, резюмуючи, на завершення, чи цей закон є позитивний для України і пересічного тернополянина? Цей закон однозначно позитивний для України. І, напевно, треба дуже подякувати нашим законотворцям, що вони за 25 років нарешті змогли прийняти закон, який регламентує досить таки важливу для пересічного українця, для юридичної особи, експортера, імпортера валютну сферу. І закон прописаний в стилі лібералізації, який дозволяє і відкривати валютні рахунки громадянам за кордоном, і зменшує валютні обмеження. Хоча і вводить певні варіанти валютного контролю, органи, агенти валютного контролю, але це є абсолютно нормально, як і всюди. Закон прописаний в ліберальному стилі. І він тільки позитивно вплине і на валютну сферу, і на навіть можливості наші вільно купувати, продавати іноземну валюту. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні в нас в гостях був Богдан Адамик, доцент, декан факультету банківського бізнесу Тернопільського національного економічного університету. А ми з вами зустрінемося завтра. До зустрічі!